бачачи компанію, яка розгортається, в мене не було якихось очікувань, да, очікувань щодо підсумків виборів. Я приблизно там так і бачив ситуацію. Єдине, що там, ну, хто буде другим, хто буде третім, хто буде четвертим, з яким процентом голосів. Тому тут в мене не було якихось очікувань, що будуть інші підсумки. Не зважаючи на фамілії переможців, тому що, ну, там Драбовського я ще якимось чином знаю, а переможців 11-го окрузі я взагалі не знаю, хто це. Тому Драбовського знаю тільки тому, що там живу рядом з кооперативним інститутом, і моя дитина займається настільним тенісом в цьому приміщенні, і він там якимось чином пару років допомагав в секції настільного тенісу. З цього я його знаю. Інших кандидатів, які були від партії, яка претендує на владу в країні, взагалі ніхто не знає. Чому? Не деякі знаю, навіть фахівці. Ні, ну фахівці не знають всіх людей, які не мають відношення. Тому, ну, хто знає, хто така Томля? Ніхто не знає. Ну, хто знає, там колісні хлопець... мали би знати, вона депутат обласної, да, ради, але мало хто теж знає. Хто знає там хлопця, який по 18-му окрузі був від «Слуги народу»? Крім того, що він там якесь має відношення до підприємства, яке програє на університеті. Ніхто не знає. Навіть фахівці не знають. Тих, хто, ну, приблизно знає політичне поле. Тому дуже важко сказати, як буде. Якби це було не є, то були б інші результати? Можливо, була б інша явка, можливо, були б інші результати. Але я думаю, що вони були приблизно такими ж, що стосується переможців. Можливо, була б інша явка і були б другі проценти.